Так, пане Ігорю, питає, підскажіть, чи є різниця у щільності 100 і 135 базальтової вати при мокрій технології нанесення фасаду на газоблок? Дякую. Ну, я скажу вам так, Ігорю, що ви от звернули увагу, що під мокрий фасад все ж таки щільність мінеральної вати, вона велика. Якщо ми візьмемо мінеральну вату, котра закладається в каркас, в дах, да, то там щільності значно менші. І це пов'язано саме з тим, що виробник, він знає, в чому проблема. У нас є стінка, у нас є утеплювач мінеральна вата. І якою би шпакльовку, яку декоративне оздоблення ми з вами не вибираємо, все одно виходить так, що фінішне покриття має значно менший коефіцієнт фільтрації, ніж мінеральна вата. І от подивіться, в чому прикол. Наприклад, у нас є з вами мінеральна вата 100 мм. А інший варіант, наприклад, газоблок, мінеральна вата 200 мм і також таке ж саме покриття. І от ми з вами, розумні хлопці, заходимо в державні будівельні норми України, і там є такий розрахунок, як парапроникність шарів. Ви пам'ятаєте. І там сказано, якщо парапроникність порушується, тобто вона повинна збільшуватися від внутрішньої сторони до зовнішньої. Якщо ця умова порушується, треба перевірити цю систему на вологонакопичення. І ми робимо розрахунок на вологонакопичення, і ми з вами бачимо, що волога накопичується в мінеральній ваті. Доволі маленький об'єм мінеральної вати 100 мм. Але розрахунок показує, що мінеральна вата за літній період висихає. Тобто, коли сонечко нагріє цю систему, через внутрішню вентиляцію, через фасад, вона висихає і знову в зиму заходить суха. Але волога присутня. І присутня вона при мінусових температурах. Є таке поняття, як мікророзрив. Розумієте? Тобто мікророзрив – це коли вокруг волокна є водяна оболонка, котра замерзає, і так як вода розширяється, вона рве волокно. І з кожним роком мінеральна вата має все більш рихлу структуру, падає її міцність. Розумієте, оце є мікророзриви. Тому у базальтової вати срок служби вважається по нормативам 25 років, а у скловати, котра має меншу щільність, 20 років. А тепер подивитись на систему праворуч. Той самий будинок, але він тепліше. Той самий фасад. І ось виходить так, що коли ми рахуємо з вами вологонакопичення, воно виходить тут менше. Чому? Тому що система тепліша. Тобто менше конденсується вологі, тобто проблеми взагалі не повинно бути. Але прикол знаєте, що у чому? Справа у тому, що парапроникність шарів залежить від товщини мінеральної вати. Тобто коефіцієнт у першого варіанту і коефіцієнт у другого однаковий, а товщина різна. Справа парапроникність мінеральної вати в два рази гірша, тому що більше товщина. Це логічно, розумієте? І виходить так, що да, концентрується вологі менше. А от у мене питання, ви як думаєте, а де буде легше висохнути в цій волозі? В першому варіанті чи в другому? Мінеральна вата капілярна неактивна. Тобто, проблема мінеральної вати на сьогоднішній день в тому, що у нас немає досвіду експлуатації конструкцій з великою товщиною мінеральної вати на фасаді. Розумієте? Ми ще не знаємо, як воно буде поводити себе в нашому кліматі. От 100-150 мм нормально, більш-менш, да? А 200, 250, 300 мм. Як? На даху у нас є пароізоляція, на фасаді немає. І ось виходить так, що чим менше щільність мінеральної вати, тим вона тепліше, тим легше їй віддавати вологу. Тобто коефіцієнт фільтрації кращий.
Розумієте? І ось ми з вами підходимо до того, що так як немає досліджень цього питання, так, а це на дисертацію, між пачем, можемо зробити. Нема досліджень по цьому питанню, ми не можемо з вами сказати точно, як себе поведе система з тою щільністю або з тою щільністю. Тому що, якщо щільність вища, значить міцність вища. Вистачить цієї мінеральної вати надовше. З іншого боку, якщо щільність менша, краща парапроникність. Вірогідність того, що мінеральна вата буде краще сохнути, вище. Розумієте? Мало того, на ринку є мінеральні вати з подвійною щільністю. Біля стінки щільність менше, а зі сторони фасаду щільність більша. Це для того, щоб можна було зекономити, тому що найбільший мороз тут, тут у нас вітрове навантаження, тут у нас динамічне навантаження і так далі. Є і такі варіанти. Тому, так як у нас немає чітких відповідей на ті питання, котрі я задав, я би все ж таки радив вам орієнтуватися на те, що дає виробник. Тобто, якщо він дає гарантію на свою мінеральну вату, що мінеральна вата з меншою щільністю прослужить не менше 25 років по його технології, без питань беріть її. Якщо він напише, от у мене мінеральна вата меншої щільності і під неї годиться лише оце покриття з високою парапроникністю, тому що у нас же є на сьогоднішній день різні виробники дають різне фінішне покриття із різною парапроникністю. І ми з вами знаємо, що чим менша щільність, тим краща парапроникність повинна бути. Зрозуміло? Тобто, от дивіться, зараз дуже популярні імітації дошки, імітації цього, господі, сланіс там на фасаді. Тобто, фірми по оздоблювальних матеріалах, вони виробляють пластичні суміші, і ми можемо зробити імітацію. Але справа у тому, що парапроникність – це не лише властивості складових, це ще й структура. Якщо ми подивимося, є фінішне покриття з високою парапроникністю, і воно має рихлу таку структуру, от як у мене на будинку штукатурка. Вона має пори, тобто вологі вийти доволі легко. Але цю саму суміш використовують для того, щоб зробити імітацію. І виходить так, що коли роблять імітацію, під трафаретом вони збільшують щільність. І таким чином, при тому, що суміш називається парапроникна, за рахунок ущільнення оттиском технології, ми отримуємо більшу щільність, меншу парапроникність. І виходить так, що як себе поведе мінеральна вата, сказати мені важко. Тому, вибачте, друзі, я багато разів казав, що для технології мокрого фасада був, є і залишається найкращий матеріал ПСБ. Ну, або ППС, як кому завгодно. Тобто, звичайний пінопласт, просто гарної якості. Тому що мінеральна вата тут не передбачувана. Зрозуміло? Якщо у вас вент фасад, ну, тоді берете мінеральну вату меншої щільності і будуть чудово слугувати. А якщо у вас технологія мокрого фасаду і ви будете робити оттиски, там збільшується вага фінішного оздоблення, то тут вже, напевно, бажано взяти мінеральну вату все ж таки повищеної щільності, тому що вона просто буде міцніша.